Суд у Кемерові взяв під варту керівницю обласної інспекції Держбуднагляду. За версією слідства, торговельний центр «Зимова вишня», який горів минулої неділі, збудували без дозволу, а Танзілія Комкова не припинила його діяльності, повідомляє «Інтерфакс». Затримали її напередодні в Москві і примусово доправили до Кемерова. Сама ж Комкова заявила, винною себе не вважає, від слідства не ховається, а в російську столицю поїхала до лікаря. Сьогодні суд на 2 місяці арештував також гендиректора компанії-власника «Зимової вишні» Юлію Богданову. Вона так само запевняла, тікати немає наміру і готова співпрацювати зі слідством. Загалом в цій справі взяли під варту 7 людей. Торговельно-розважальний центр у Кемерові горів 25 березня. За даними слідчого комітету Росії, загинуло 64 людини, більшість із них – діти.